Заскували до смерті. Її звали Вікторія, і їй було лише 15. Усе життя попереду, але дівчина через шкільний булінг вкоротила собі віку. Учениць ображали і однокласники, і вчителі. Принаймні, про це вона написала в передсмертньому листі, який батьки знайшли за кілька днів після трагедії. Довідатися, що призвело до шокуючого інциденту, намагалися наші кореспонденти. Трагедія в родині Зайцевих сталася 3 квітня. Мати 15-річної Вікторії знайшла доньку мертвою у власній кімнаті посеред ночі. Коли вона зайшла, я не помітила. Вона швидко прошмигнула в свою кімнату. І все. Я пішла, лягла спати. Світ у неї горів. Я зайшла в півперву ночі, все увидела. Та вже за кілька днів після похорону дівчини її батьки пережили ще один шок. Знайшли передсмертний лист. Учениця 9 класу написала, що так жити більше не може. Її зламали і звинувачує в цьому школу. А конкретно вчителя української та класного керівника. Начебто ті ображали і її, і весь клас. У школі це спростовують. Дистанційна робота, да, от нестабільний такий навчальний процес, він дійсно вплинув на їх роботу. І я їм завжди казала, діти, ви стали гіршими, ви вчитесь не так, як ви можете вчитися. Такі зауваження я робила, але це не були зауваження, які мали такий агресивний характер. І вчитель тоді зробив зауваження, Віка, ти можеш працювати, а почала лінуватися. Та в однокласників Вікторії своя версія. Нас, ну не тільки Віку, але весь наш клас, учителя, так скажем, поливали грязью. Вони обзивали нас необразованими свиньями. Безтолковими. Про ці образи чули від Вікторії і вдома, каже її мати. 2 години я думала йти класна руководительниця, розказувати цю проблему, або буде ще хуже. Все-таки я вирішилась, розказала, а вона її висміяла при всьому класі, цю проблему. Вона висміяла, виставила на показ. Це було ще хуже. Біля гімназії, де вчилася Вікторія, сьогодні зібралися її друзі з плакатами з вимогою до педагогів зупинити булінг. По більшій частині вона говорила, що друзі, які зі школи, її дуже ображають, і вчителі ображають, і директор на це все закриває очі. Директорка гімназії запевняє, намагаються ситуацію з'ясувати. Я не вбачаю в тих записках звинувачень в адресу школи повних. На мій погляд, це щоденник дівчинки, про який ніхто не знав. Класний керівник працює там 26 років. За ці 26 років, які я з нею працюю, жодного разу я не чула підвищеного тону від вчителя. І тому зараз ми виясняємо, що спонукало дівчинку до таких дій, ми ведемо свої розслідування. Розслідування веде й поліція. Сьогодні вони також у гімназії. Розібратися, чи є булінг, чи немає булінг. Викладачі ж кажуть, увагу треба звернути на стосунки в родині самої дівчинки. Могло відбутися що завгодно. Люба ситуація могла спровокувати. Та що насправді спонукало Вікторію до такого кроку, мають встановити в поліції. І якщо винних знайдуть, їм загрожуватиме до 10 років тюрми. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.